Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Політика.UA». Сьогодні маємо можливість поспілкуватися із народним депутатом України Андрієм Шиньковичем. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю. Пане Андрію, 3 тижні непленарної роботи і 2 тижні поспіль роботи в сесійній залі, безпосередньо в парламентських комітетах. І в людей виникає запитання, а чим займалися депутати 3 тижні? Знаєте, от парламент – це ж суцільний негатив до депутатського корпусу. Чи готові ви пояснювати, чи працювали в окрузі, в фракції, в комітеті? Так. Звичайно, ці 3 тижні для мене це були робочі дні, адже відпустки немає в жодного з народних депутатів, можливо, хтось взяв за власний рахунок. Звичайно, дійсно, в мене була ситуація, коли я привітав колегу з днем народження, він каже: «Привіт тобі з Майами», от, а я йому кажу: «А вам вітання з села Волиця Хмельницького району Хмельницької області». От. Він насправді, очевидно, подумав, що я пожартував, але я в той момент знаходився саме там. Я люблю великі перерви між пленарними засіданнями, тому що є час попрацювати над законопроектами і є час попрацювати на окрузі. А для мажоритарника, попри все, попри всі негативи, але найбільший лакмусовий папірець, найбільша площина, де ти знайдеш реальні слова, реальне сприйняття життя, де можна відчути наслідки роботи, як позитивні, так і негативні. Адже, повірте, є і позитивні речі. Я привожу приклад, і він мені подобається, що програма, наприклад, «Доступні ліки». Програма «Доступні ліки» працює. І ця програма, вже більше 8 мільйонів людей отримали безкоштовно або частково оплачені ліки. Я дивлюсь в себе на окрузі. І на одній зустрічі, і, до речі, таких випадків багато, піднімається жінка і дякує. Я кажу: «Ну, йолки-палки, видно, мій штаб підготував, то дякують». Ні. При пенсії 1800 гривень, там з копійками, вона щомісяця отримує по програмі уряду «Доступні ліки», по програмі уряду Гройсмана, яку ми підтримали як народні депутати, вона отримує на 700 гривень безкоштовно ліків, як діабетик. Це позитиви. Звичайно, є багато негативів. Найбільше на окрузі скаржаться на медицину. Перше, бояться первинний рівень медицини, тобто вступ Інституту сімейного лікаря вже в повній мірі, так як це воно має бути. З 1 квітня, хочу нагадати, ми розпочали підписувати угоди з сімейними лікарями. Люди бояться. Але я сміливо розділяю усю відповідальність за цей перший етап медичної реформи. І хочу сказати, в тому числі, дякуючи вашому телеканалу, не бійтеся початку медичної реформи саме в цій частині, в частині сімейного лікаря. Це конкретизація відповідальності, це конкретизація людини, яка буде працювати з усією родиною, з чіткими функціями, з чіткими фінансами, які сімейний лікар буде мати протягом року на конкретного пацієнта. Другий рівень медичної реформи – госпітальні округи – я критикую і вважаю, що в даному випадку на Хмельниччині, де я народний депутат, потрібно збільшувати мінімум на 2 госпітальних округи. Адже по цим дорогам, які ми маємо, тим транспортом, який сьогодні є в так званій швидкій допомозі, в невідкладній допомозі, тим транспортом 150 кілометрів провести інсультного хворого або інфарктного до лікарні, до госпітального округу не є можливим. Це потрібно, звичайно, коригувати. Ну і багато прикладів, про них можна говорити довго, але те, що округ, я відвідав 21 громаду протягом 3 тижнів, зібрав масу корисної інформації для своєї роботи. Частина вже сьогодні напрацьована в законопроекти, частина лягла в службові записки до міністрів і виконуючих обов'язки міністрів. Я сьогодні зранку мав розмову з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. І ви знаєте, вкотре усвідомлюю, наскільки він реально сприймає картину. А перш за все для керівника такого масштабу потрібно реально сприймати картину, реально розуміти, що відбувається, для того, щоб робити реальні кроки по зміні ситуації. Ви кажете, що доступні ліки – це плюс, що сімейні лікарі не треба боятися, але з іншого боку є округи, госпітальні округи, і є від вас, зокрема, критика на адресу виконувача обов'язки. Це катастрофа. Але уряд – це колегіальний орган. То з одного боку ви Гройсмана, прем'єр-міністра, підтримуєте, а його команду критикуєте, члени його команди. Ні, ви знаєте, в чому цікавий момент? Дійсно, ми попали в якийсь певний законодавчий такий момент, розтяжку так звану. Ми не обирали, тому що ми міністрів обираємо в парламенті. І ми міністра того, якого обрали, ми можемо подати на нього відповідну постанову, проект постанови, як ми зробили це по міністру фінансів, подали проект постанови, 12 народних депутатів підписали, весь комітет наш з питань будівництва, незалежно від фракцій, от, на те, щоб зняти людину, тому що вона насправді веде себе по безпреділу зневажливо до головної інституції державної, парламенту. Ми парламентська президентська республіка, на минуточку.
От. Але друге питання, що вона виконуючи обов'язки. Вона виконує обов'язки, і ми її не можемо не зняти. Ні, яким чином, ну, ті підзаконні акти, які, насправді, от що найбільше сьогодні обурює? Найбільше. Сьогодні є наказ Міністерства охорони здоров'я, в якому регламент обмежені функції швидкої допомоги. Сьогодні виявляється, коли температура у дитини і підвищений тиск, не потрібно виїжджати до пацієнта, а потрібно по телефону надати консультацію, які ліки потрібно прийняти. Все це продумано, звичайно, трошки випереджаючи час. Тому що, коли запрацює інститут сімейного лікаря, коли в сімейного лікаря буде чітко визначено на кожній території, в кожному селі середній медичний працівник, коли буде транспорт, коли функцію швидкої допомоги частково. Я згодний з Супрун, швидка допомога – це не таксі до лікарні. Але є, дійсно, функції чітко треба розподілити. Сьогодні не можна не приїхати до дитини, в якої висока температура. Тому що може бути будь-який взагалі результат такої, скажімо так, ну такої непрофесіоналізму такого. Так само високий тиск. Коли буде відповідне обладнання, телемедицина, ми про неї говорили, ми по ній прийняли відповідний закон. Вона реальна річ, телемедицина. Коли в сільському медпункті зроблять кардіограму, але результат прочитає кардіолог в обласному центрі чи в госпітальному окрузі, фахівець, і тоді він прийме рішення, чи людину треба госпіталізувати, чи людині дійсно треба дати одну таблетку і стабілізується її стан. В цьому випадку швидка допомога перестане бути таксі. Але сьогодні, коли ще не працює інститут сімейного лікаря, тому що він тільки розпочався формуватися з квітня місяця цього року, а вже Супрун приймає такі рішення, це насправді просто катастрофа. Я й до суду її подавав. І на мою думку, однозначно, і ми просимо про це прем'єр-міністра, і закликаємо і президента, в тому числі, усю владну вертикаль, сказати своє рішуче. Ні, в тому числі тим, хто її, очевидно, якимось чином покриває. Міжнародний валютний фонд. Да, іноземці, вони рішучіші, але вони неадекватно сприймають українські реалії. Треба приїхати в то село і подивитися на ті реалії, які, на жаль, там є. І скорочення ліжкомісць, і все інше. Тобто потрібно підходити до питання раціонально. Ще раз кажу, перший рівень медичної реформи вдалий. Він буде працювати, я в цьому впевнений. З госпітальними округами, раз, спеціалізацію лікарень треба розібратися чітко і географічно, і з врахуванням, ще раз кажу, транспорту і доріг. І тоді медицина – це медична послуга, яка надається людині, а не тупо зробити якусь модель, тому що вона нова. Не завжди потрібно щось робити оновлення, якщо воно може зашкодити. Сьогодні ми маємо не зменшити, а збільшити доступність медицини для людини, відповідно, оцю послугу зробити більш якісною, доступнішою, реальнішою і якомога все-таки дешевшою для людини, щоб певна основна, скажімо, послуга медична була безкоштовна, оплачена державою, ну а відповідно якісь там особливі операції, які не є гострими і які, без яких людина може і обійтись, то, звичайно, вже як забаганка людини, та буде оплачуватися безпосередньо людьми. Хоча люди лякають, і по 100 тисяч гривень апендицити – це неправда. Немає ніде такого, немає ніде. Але, на жаль, критиканства в нас сьогодні більше, тому критикувати треба конструктивно, пропонуючи якісь інші, можливо, варіанти. З приводу 29 квітня, я нагадаю, що відбулися чергові вибори в об'єднані територіальні громади. І після того, ну, звісно, окремі політичні сили почали змагатися, хто ж більше набрав голосів, дехто рахує по кількості депутатів, дехто рахує по кількості керівників цих громад. А власне, які ваші відчуття? Тому що в окрузі, так, на Хмельниччині були вибори, я так розумію. Так, я хотів би зупинитися трошки навіть не про результати, тому що кількість депутатів, кількість голів – це важливо, але на то певні є об'єктивні причини. Я хотів би звернути увагу на два дуже таких прикрих явища. Перше явище – це, на жаль, подвійні стандарти народних депутатів. От за що народних депутатів потрібно критикувати? Це за подвійні стандарти. Велика частина народних депутатів і вихідці з бізнесу в Києві заявляють про підтримку президентської команди. На місцях, на округах це найбільше опозиціонери. І підтримують кандидатів, які конкретно льють бруд на владу. І в той же час ці народні депутати використовують державні кошти для своїх фірм і осваюють по 600, 700, 800 мільйонів гривень щороку на своїх фірмах, критикуючи владу, утримуючи за зароблені кошти телеканали, критикуючи владу, водночас утримуючи у влади бюджетні кошти. І другий, надзвичайно жахливий, прикрий момент – це купівля голосів. Ви знаєте, я до 29 квітня цього року, я думав так, що
Були випадки, коли хтось комусь платив гроші. Це відомі випадки. Не приховати нічого. В селах особливо. Не приховати. Люди все знають і про всіх. Але я собі думав, що коли пропонує один гроші, другий, то людина голосує по совісті. Вона бере в усіх, а голосує за щось те, за що вона щиро вірить і кому вона довіряє, все-таки душею. І ви знаєте, 29 квітня для мене стало таким днем переломним в моєму сприйнятті. На жаль, люди 100%, які отримали гроші, проголосували рівно за того, за кого, вибачте, заплатили. А скільки коштує голос? Значить, за голос платили 500 гривень, за голос платили 300 гривень. Більше того, цинізм дійшов до того, що почали після виборів з'ясовувати точно, чи заплатили, чи не заплатили, хто скільки між собою почали спільні звинувачення. Я чітко знаю, скільки було проплачено голосів від блоку Юлії Тимошенко, від «Батьківщини». Чітко знаю, що 8 кандидатів було куплено в Білогірській громаді. Куплено, конкретно. Я знаю, що платив «Укроп». Уявіть собі, половина депутатів об'єднаної громади прийшли за гроші. Скажіть, будь ласка, шановні мешканці, конкретно в даному випадку Білогірського району Хмельниччини, конкретно дорогі виборці, які обирають за гроші. Ви скажіть, будь ласка, ці депутати, що вони зроблять перш за все? Вони будуть відбивати ці гроші. Ваш голос ви вже продали, і ви тепер не маєте морального права звернутися до цього депутата, тому що вам вже заплатили за ваш голос. Ви не довірили людині представити ваші інтереси, і весь цей термін, 2 роки, депутат буде представляти ваші інтереси. Від вас відкупилися. Тому, будь ласка, не запитуйте у тих депутатів, які вам заплатили гроші, і за які ви проголосували за ці гроші. Не запитуйте, чому так, або чому не так, як вам хотілося. Це прикро насправді. Ми повинні про це кричати на кожному кутку. Ми всі маємо розуміти, що при всіх чеснотах нас, українців, на жаль, є великий відсоток зневіри, і на фоні цієї зневіри запроданство. Ми маємо це запроданство, на жаль, викрити. Ми маємо це запроданство поставити на місце тих, хто провокує. Але водночас, дорогі люди, шановні, ну невже за 500 гривень ваша совість, вона варта того. Ви знаєте, за горілку, за цукерки, за це просто такий тотальний підкуп, який був на Білогірщині, на Хмельниччині. Це просто він показав, що нас чекає на президентську кампанію. Якщо в нас будуть не тільки депутати куплені, якщо в нас будуть купляти посади президентів, народних депутатів, ну скажіть, будь ласка, хіба ми Україну хочемо бачити якою? Тому, друзі, риторичне питання. Катастрофічна ситуація. Будемо із правоохоронцями працювати. Але насправді ми точно знаємо, що депутат, за якого заплатили, не буде працювати на користь громади. Не буде працювати на користь тієї людини, в якої купили її голос. А ці факти, про які ви стверджуєте, вони десь задокументовані? Чи є відповідні? Є відповідні кримінальні провадження сьогодні. Відповідно, є, звичайно, свідки, які свідчать про те, що їм пропонували це. Звичайно, ті, хто взяв, вони не свідчать проти себе. Але от точно рівно тих, за кого платили, ті рівно і пройшли. От парадокс. Ви розумієте, не зневажаючи навіть ту людину, можливо, того кандидата, бо платили інші спонсори так звані. Просто ми побачили на одній громаді модель того, що буде відбуватися в умовах всієї України. Благі гасла і живі гроші. Правильні гасла, ті, які люди хочуть чути, і живі гроші, проголосуй, от тобі то. Навіщо ті гасла, якщо людина і так за 500 гривень іде і голосує? Мені просто сумно за наш народ, доведений до такої зубожіння і зневірений настільки, що за 500 гривень буде голосувати, тому що вже не вірить ніхто депутату. На жаль. Пане Андрію, є ще одна важлива тема. Ми знаємо, що завершилась кампанія, обов'язкова кампанія для чиновників, декларування доходів і видатків. Ми знаємо, що парламент не виправив помилку, хоча дехто вважає, що це не помилка стосовно громадських активістів, антикорупціонерів. І на цьому фоні з'являються ще інші законодавчі ініціативи. От, зокрема, законопроект 8257 про правовий режим добровільного декларування коштів, майна та інших об'єктів фізичними особами. Тобто, якщо, скажімо так, ми навели лад в тому, що маємо на сьогодні, навіщо реєструвати інші ініціативи? Можливо, розібратися з тим, що є, треба? Дякую. Дійсно, цей законопроект, де я і мій колега Чекіта Геннадій Леонідович, ми два співавтори, це найбільш критикований законопроект за останній тиждень, це ми подивились по рейтингах інших законодавчих ініціатив. Але, на жаль, ті, хто критикують, вони не розібралися в дуже важливі речі. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо сьогодні мобілізувати внутрішні інвестиції.
Ми пропонуємо сьогодні створити механізм, якого немає, для того, щоб українці повернули кошти з офшорів і вклали в економіку України. Для того, щоб підприємці, які в різні часи по-різному заробляли і по-різному сплачували податки і мають певний капітал, але не можуть його вкласти в розвиток бізнесу в Україні, тому що його треба якимось чином легалізувати. Можуть виграти в лотерею. А механізм відсутній. Да. Можуть виграти в лотерею. Да. Але наші законопроекти стосовно так званої нульової декларації, тобто про один раз добровільно заявлені кошти, покласти їх на рахунок, сплатити з них до мільйона готівкою можна, більше мільйона гривень на рахунок, сплатити 3% в державний бюджет. Це, до речі, практика Італії. Колись Італія на цьому підняла, да, тобто легалізувала, і надходжень в бюджет прийшло понад 60 мільярдів євро. Ми сподіваємося, ми прорахували, ми розуміємо приблизно, де у бізнеса кошти. Ну, знаєте, умовно, торгував, має людина ферму, торгує м'ясом, торгує там якимись іншими речами аграрними. Є певні кошти, за щось податки платив, за щось не платив. Є кошти, хоче вкласти, хоче дві ферми побудувати, хоче взяти землю в обробіток, хоче завести техніку, але не може легально показати, що в нього є гроші, тому що як тільки він їх покаже, зразу спитають звідки, фіскальні органи почнуть працювати, і ця людина знищить цей бізнес взагалі. Ми пропонуємо один раз, покажіть, що у вас є, і, будь ласка, вкладіть ці гроші в бізнес. Але це не стосується, підкреслюю, не стосується чиновників. Це в законі, про які закону прописано. Тобто тих, хто вже подав декларацію. Шинькович подав декларацію, да? І інші народні депутати, судді. Ми вже не можемо прийти і сказати, от моя нульова декларація, в мене ще щось є. Я вже задекларував те, що в мене є. Це, дія цього закону не пошириться на тих, по кому вже порушені кримінальні провадження. Це не відбілювання корупціонерів, Боже збави. Цей закон взагалі жодним чином не працює з чиновниками, тому що вже всі подали декларації. І з тими, по кому порушені кримінальні справи. Але є великий масив. Це кілька мільйонів людей, які хотіли би вкласти в бізнес, але для цього їм треба легалізувати, показати, в тому числі кошти, які знаходяться в офшорах. Для цього в законопроєкті передбачений механізм сприяння державного. Національний банк безкоштовно відкриває рахунки. Да? Тобто сприяє проводкам безкоштовно в державних банках. Ці кошти приходять і легально людина сплачує з цих коштів відповідні невеликі відсотки. Вони прийдуть в економіку України раз, але саме головне, ми побачимо ці кошти на рахунках банках. І людина буде їх використовувати, чи то збільшувати свою купівельну спроможність, але навіщо стільки коштів для того, щоб купувати постійно щось, а вкладаючи в бізнес, це робочі місця, це податки додаткові, це абсолютно цивілізований європейський і сьогодні вкрай потрібний Україні законопроект. Але ключове слово в цьому законопроекті – це добровільне. Тобто, хто захоче, той подасть. Да, більше того, після того буде перевірка. Не можна подати щось трошки кусочок, да? Треба подати все. Більше того, цей закон буде діяти 2 роки. І після того буде посилений суворіший контроль для тих, хто добровільно покаже, сплатить податок, менший податок, ніж він мав би сплатити, якби легально працював. Але ми свідомо йдемо, хай краще сплатить людина менший, ніж приховає взагалі. Але для того, хто приховає, і для того, хто над тим будуть працювати фіскальні органи, і відповідальність буде посилена відповідним чином. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Дякую вам. Глядачам нагадую, що гостем нашого ефіру був народний депутат України Андрій Шинькович. На все добре, до побачення.